Батько-сестер Лівач тривалий час займався греко-римською боротьбою. Щоправда, бажання старшої доньки вийти на килим сприйняв без ентузіазму. Але все одно мені хотілося чогось якось досягти в житті. Я все-таки в 5 класі, 12 років вроді було, я вирішила піти на секцію боротьби. Правда, вільної, то трошки інакше. Ще більший спротив відчула інша сестра, коли захотіла піти слідами Марічки. Тато намагався відволікти її плаванням. Я пропускала тренування і всяко змагання навіть бувало, що навіть пропустила. Тому мені воно не тягнуло мене до плавання. Тож Оксану було не зупинити на її шляху до улюбленого спорту. До того ж, дуже надихали успіхи старшої. А ще як привезла з одних змагань диск із її боротьбою, це було для мене. Я його собі придбала DVD. І цей диск, я не знаю, переглядала скільки раз. Прихід молодшої у спорт дав потужний поштовх Марічці. Вона почала займатися із подвійним завзяттям. Вона надихнула тим, що вона всюди хоче бути першою, всюди розвивається в усіх напрямках. І мене теж це стимулює. Обоє дівчат дуже талановиті і працелюбні, каже їхній тренер. Та все ж це дві різні стихії – вогонь та вода. Оксанка – це однозначно вогонь, вона не може на місці трошки посидіти. Марійка, вона більш така виважена, когось більше треба підбадьорити, Марійку більше завести. А Оксанку навпаки треба покерувати, щоб вона десь в брід не пішла. У вільну від тренувань хвилинку ми запропонували борчиням провести спільну фотосесію. Ну, не важко. Досприєм працювати веселі дівчата. Після фотосесії дівчата готові на відверту розмову. Є от риси характеру, які, може, не дуже подобаються одна в одній? Мені не подобається в ній, що вона буває така плаксива. Що щось де не вийшлося, вона нахнюпиться, щось, і я їй кажу, то не можна так, десь треба бути веселішим. А мені наоборот, це її за гіперактивністю, це деколи її, в ній мені не подобається ця крейзі. Та все одно сестри є ще й хорошими коліжанками. Одна від одної не мають таємниць. Подружкам буває важко сказати, а от їй можна поділитися рідна корова. Сестра є найближчим другом. Марічка Кулачковська, Роман Миленький. Головні новини Львова.